Там проверяют по спискам, кто будет проходить, кто не будет. По предъявлению паспортов я подходил, смотрел. В двух местах. Здесь и вот здесь. Много полиции. Сейчас 11:36 на часах. Стільки ви створили гривень для України, і стільки ви профінькали. Що? Та оце бажано по телевізору, ці заходи, усі побачили. Яка до вас реальна повага, до вас, от, до вашої інституції, до полісменів. Оце ви охороняєте. Кого ви охороняєте? Що ви охороняєте? Що ви охороняєте? Він охоронювана особа. Він президент. Стаття 18. Та в нього є державна охорона. Правильно. Людей боїться. І ви прийшли сюди, щоб затулити, щоб люди не бачили. Оце ви одне з них. Загроза є в публічному порядку. А якщо взяти історію... Тоді відступіться, хай люди бачать. В історію взяти. Поліцаїв, організаторами порушень. Пішли наперед, вийдемо. Наша задача – це захист громадян. Пішли наперед. Ребята! Ай, Міша, ну що? Бачите, що це не Міша. А чого на режим? А чого на режим? Не знаю. Ви скажіть. Не знаю. Ну і що? Я стою на громадській території. У мене конституція дає мені право стояти будь-де і коли попав. Зараз це режим на територію. Та що, ким вона визнана режим на території? Управління державної охорони. Мені не доведено такий наказ. Читайте, будь ласка, закон. Мені не доведено і цей наказ. Не знаю, я закону не звільняю від його виконання. Доведіть до мене наказ, що на режимі. Наскільки я знаю, це громадська територія. Я вам довів тільки, що вона режим. Визначено управління державної охорони. Ви не показали мені документи. Вас що показали? Ні, покажіть розпорядження, ким визнана вона режим на території. Закон читайте. Читайте закон. Це наша полтавська громадська територія. Ви мене чуєте чи ні? Я чую. То ви читайте закон. Ну, ви читали конституцію? Я по громадській території можу ходити. Закон обов'язковий для виконання всіма громадянами України. Ну і виконуйте, вам за це гроші. Обнародуйте цього з'явища. Хлопці, ви постаралися довести, тут режим. Що президента... Не на опис міняється. А я що, не порушую? У мене конституційне право на слово. Що ти хочеш мені сказати? От, що за вимога? Я вас питаю, що вас вчили? Ми стали стоїмось, написали в землю. Треба було записувати. Так, давай відійдіть. Три, п'ять, давай відійдіть. На травку. На травку не треба. Хай по газону заборонено ходити. Куди? Ви не ходіть. Ви не ходіть.11:45, движение перекрыто по улице полностью. Встречка, я пока вижу, что там машины движутся, а эта сторона полностью закрыта. Ну, встречка, вон движутся машины. Это то, что я вчера снимал. Вот так мы встречаем президента. Красиво, да? Вот я вижу списки.
проверяют по паспортам. Внутри, как мне сообщили, смотрят, просят содержимое карманов показать, но я не видел этого. Ну, полиция, несмотря на то, что говорила, что по газончикам лучше не ходить. Ну да, если бы я прошел уже службу, что по газонах перекрывают, перекрывают, как им не сорно. Закрывают своим телом. Ой, я вибачаю, что... Журналисты и блогеры ведут репортажи. Нельзя думку свою, нельзя показывать. Закрывают, як амбразуру своим телом. Да, Полтава. А не довго ж лишилися ще. Що ж будете ви робити тоді? Высаживают уже с общественного транспорта, и они идут уже пешком. Вас с общественного транспорта сняли? Не-не-не, честно, я пришел В даний час? Є закон України про поліцію. Покажіть, будь ласка, наказ, на якого ви виконуєте дійсно. Надайте, будь ласка, наказ. Чого ви не на роботі? Чого ви там? Забезпечення охорони.
Я сейчас вызову где-нибудь вас на... Покажите, пожалуйста, письмовый наказ, и я буду сгоден. Покажите, пожалуйста, письмовый наказ. Шановні громадяни. Письмовый наказ, пожалуйста. Наказ у нас не должен быть у каждого. Вы с телерадиостанции какой-то? Я блогер. Блогер, откуда? Будь ласка, от висвітліть ситуацію, яким чином в даний час виконуються незаконні дії даної нашої поліції. Чому вони незаконні? Потому що перегорожен тротуар для пішоходів. Чому мене посилаєте на якими-то краями? Ми маємо право як превентивний захід обмежити доступ громадянам. Та я вижу, що ви обмежуєте дійсно доступ. Хто вас наділив цим правом? Обмежувати доступ громадян. Закон про національну поліцію. Закон Украины про На данный момент эти граждане не имеют права пройти по этому тротуару. Я правильно понимаю? На данный час... Ответьте на данное питание. То есть вы в данный час забороняете, снимаете наше громадское право рухаться прямо по тротуару. Правильно я понимаю? Розумієте, я думаю, що правильно. Так скажіть, будь ласка, я такий-то забороняю пройти даним громадянам. В цьому напрямку. І все, і питань немає. Далі будемо спілкуватися вже по-іншому. Блогери викладуть цю інформацію в соціальні мережі. І подивимося, як держава працює. Ваше право. Поліція працює. Не бачиш, що працювало. Право наше, а ви наше право ущемляєте. Я ваше право. Приїде президент, оцепите, проведете його під ручки, як угодно. Ніхто його не ручки. У нас тротуар. Здесь є. Чого я должен з коляскою, з ребенком об'їжджати где-то? Там толпа людей, вы хотите меня через труд провокатор какие-то есть. Я вижу свободный путь, я буду ехать. Да не надо мне самому. Сопроводите нас, если у вас есть питание, чтобы защитить. Вот так вот, проводите нас, будь ласка, положено. Хочется, чтобы вас защитили. Я не вижу вас защиты. Его даже нет Вон стоять представники охорони президента, наскільки я розумію. Будь ласка, поспілкуйтеся з ними, хай вони нас проголосують. Нас тут не пропускають взагалі по тротуару пройти. Так. Да. Видите, що відбувається? Оце повага поліції до громадян. Скажіть, будь ласка, як ми йдемо к вам. Представтесь, будь ласка. Лейтенант. Шановні блогери, теж зверніть увагу. От, будь ласка, лейтенант поліції, як ваше прізвище, ім'я, батько? Людина ще раз руки. Я не чув. Представтесь, будь ласка. Шульгай Євгеній Олександрович. Переходи на особисті відносини з громадянами, які намагався пройти. Переходячи на ти, ніякої поваги до громадян немає. Що там робить чоловік в гражданстві? Смотрите, що він там робить, по телефону кого-то агітирує. Ну, це люди, які можуть там ходити. Ми люди, які не можемо тут ходити. Ну, реально, що це? У когось зі певні більше прав, чим інших громадян? Повідомте, будь ласка, хто наділяє цими правами? Это абсурд. Ни для коляски нет, ни съезда, ни для инвалидов. Вы ущемляете наши права. Едем по тротуару, не можем дальше пройти. Там ребенок такой, мы же полиция, это же детьми вообще-то. Давайте его проследуем, мы так как мы спим, вы же полицейские. Вы же можете сделать коридор и пропустить людей, в конце концов. Вы же можете пропустить. Проведите, это же не обычные граждане, не спортсмены, бегуны. Это обычные граждане, проведите их. Каким-то образом. У вас же есть наверняка какие-то инструкции для таких случаев. Та мені без різниці, хто приїжджає. Я теж їжджу до своєї матері і їжджу куди завгодно. Але мені коридорів ніхто не создає. Нормально, з вами спокійно всі розмовляють. Я бачу, чому зупиняєте наш рух. Ніхто вас не щить. Так дайте нам пройти. Ні, в мене є законне право рухатися тротуаром. Зачекайте 2 хвилини. Я вже чекаю тут 8 хвилин. Можна було відповідати? Ну от президент. Сюда подойди, сюда! Действительно, никто не хочет спросить его что-то. Можно с вами поговорить? Чему преследует Анатолия Шария? Я хочу с вами поговорить! Меня обокрали! И еще не дают на вещи! А в Киеве нет? Отменили? И до сих пор кражи происходят! Ходьба! Кто создает преступные группировки? Не разумею. Потому что она в реальном шипуванне, когда
приезжал депутаты на СДМ артиллерии. Я создал преступные группировки. Зрадник Украины руку подавать не будет. У вас працівники поліції, що він не подавав руку? Ні, я не подавав руку. Він не виконував його злочинних наказів. А ви виконуєте злочинні накази, які вам віддають? І киваєте гривою від чужих дур. Немає власної гідності. Розвели мошенників, воров. Дайте нам пройти. Все? Ну, слава Богу, що вони хоч по дорозі. Не даяв мені мільйон у вас. Ніхто не обратить внимання. А яку заяву ви хотіте, щоб написали журналісти? Так крадіжка повідомляє. Що? Повідомляє. А, про крадіжку. Будьте зараз писати. О 12.10 движення вже пішло. Пустили. Ну, оцепление стоїть, тим не менше. Я не знаю, як я пройшов. Потому что ты поступаешь під. Ты на службе. Система поліції. Що ви являєте собою? Це державна служба концентрації. І одів цивільну форму, щоб людей в оману вводити. Ото одінь свою погони, стать по стойки смірно, одінь свій знак. Державні структури в Слов'янську, Луганську, Донецьку. Де ви тоді були? Чого у вас так не було там кругом державних організацій? А тепер ви будете басні розказувати. Я питаю, чого у вас не було? Отака кількість ваших значків не було у Слов'янську, коли захоплювали. Як це не кричить? Як це не кричить? А ефект вже є. А оце чого? Чого у вас тут зібралося? Скільки ви грошей сьогодні профінькаєте? Ну, що ви охороняєте? Мальчики, ви стоїть 20 чоловік, щоб щось заплатити. Ви охороняєте падлюк, панів від українського народу. Розумієте? Від здирників. Здирники українського народу. І ви оце охороняєте їх, і ви тиснете морально, фізично, тиснете на український народ. Я утром... В 12.30 я ушел оттуда на вторую локацию, но вот на Сенной ни один светофор не работает, один регулировщик, на каждом переходе есть полицейские, но вот такая вот ситуация. Конечно, для регулировщика этот перекресток очень сложный, его не всегда и не все видят. Светофоры не работают еще раз. Ну, на выходе из Златомиста аж две палатки, чтобы наверняка. Площадь заблокирована. Тыльная часть сцены заблокирована, а здесь как бы свободно можно подойти, люди движутся.
Но реально президента нам не видать. Я не сам здесь. Сергей, кивни. Президента можно услышать, но только не увидеть. Что там происходит? Очень проблемно, людей много, но перед этим еще установлены палатки, установлены режиссерские пульты. Ну, короче, вот такая ситуация. Можно его видеть только на телевизоре. Ну вот, ну, пішли до мене, так я ж кажу, в мене зараз.